Настроение на нуле, а осенняя хандра приводит к стрессу. А ведь стресс имеет свойство накапливаться и может в результате привести к болезням. Как звезды помогут предотвратить наступление стресса и справиться с трудностями? Прямо сейчас расскажет Хаял Аликперов. Ну и, конечно, подсказки от звезд на ближайшее будущее, чтобы все было прекрасно. Здравствуй, Хаял. Салам. Скажи, пожалуйста, а как звезды могут помочь предотвратить накопление стресса, решить эту проблему? На цьому тижні через сильний вплив войовничої планети Марс і агресивного Сонця кожен знак зодіаку так чи інакше буде піддаватися стресу. Але сьогодні я розповім, як можна запобігти стресові та захистити себе від хвороб. Можна вчасно собі допомогти, якщо знати свій тип реагування на стрес. Всі знаки зодіаку з цього принципу можна розділити на 4 групи: вогонь, вода, земля, повітря. В результаті у нас є прекрасні символи всех 4 стихій. І я так розумію, що почнемо ми зі стихії огня. Люди, які були народжені під стихією вогню, люди справи. Це овен, лев і стрілець. Який перший знак із стихії огня ми узнаємо, коли хтось із нас туди от в горячі углі руку засунет? Хаял, давай це будеш ти, а не я. Надю, ці вуглинки не опалюють руки. Тому не бійся і сміливо витягуй. Ми з глядачами підтримаємо тебе. Спасибо, Хаял. Перший знак – овен. І странний совет. Чаще виходіть із приміщення. Що це значить? Овни знаходяться під покровительством планети Марс. Він робить людину напористою та запальною. Овни бояться не встигнути за всіма, тому в них часті стреси. Від них в овнів може розболітися голова. Саме представники цього знаку найчастіше схильні до хвороб, які пов'язані з головою. Стихія, яка може охолодити овнів і допомогти йому впоратися зі стресом, це повітря. Щоб уникнути головних болей, частіше виходьте з закритого приміщення на свіже повітря. Свіжий воздух поможе і розвіятися, і оздоровитися. А які ще підказки дають зірки цьому знаку відносно ближайшого будущего? Новий тиждень подарує овнам бадьорість і чудове самопочуття. Якщо будете активні, отримаєте гарні результати. Зірки також радять ретельно перевіряти будь-яку інформацію, що вам надходить, і бути гранично уважним. На вихідних рекомендую відправитися в невелику подорож або ж відпочити на природі сім'єю. Вполне оптимистичный прогноз, и я уже с оптимизмом не боюсь запускать руку в камин, означающий стихию огня, где следующий знак – лев. Сделайте дыхательную гимнастику. Вот это действительно полезный совет. Но почему именно этот совет этому знаку? Леви знаходяться під покровительством сонця, яке наділяє їх бурхливим темпераментом. Втрата чільного становища в житті – важка душевна травма для лева. Найбільше леви схильні до хвороб серцево-судинної системи. Коли настають важкі часи, левам потрібно згадати про повітряну стихію, яка погасить їхній темперамент. Для цього я рекомендую робити дихальну гімнастику. І ще немного інформації для львів – звезд. Зараз приятливий час для подорожі. Гарні стосунки складуться з іногородніми та іноземними партнерами. Запишіться на курси іноземної мови, але зі здоров'ям будьте обережними. Зірки радять у цей період стежити за харчуванням та берегти спину при фізичних навантаженнях. Остається тільки один знак із стихії огня. І це стрілець. Совет для цього знака – постойте під потоком воздуха. Стрільці знаходяться під покровительством Юпітера, який наділяє їх благородством. Стрілець зазвичай страждає за правду. Найстрашніше для стрільців – не виправдати покладені на них надії і отримати зауваження щодо професійних якостей. А як на здоров'ї стрільців може відразитися стрес? У стані стресу стрільці схильні переїдати. Тому замість того, щоб бігти до холодильника, раджу вам відкрити вікно і відчути потік свіжого повітря. Прохолодний вітерець заспокоїть вас і надасть життєвої енергії. І якою ж ця неділя буде для стрільців? Головна небезпека тижня – різкі перепади настрою. Не приймайте рішення під впливом емоцій, щоб не припуститися помилок і не зіпсувати стосунків з близькими людьми. Щоб цього не сталося, зірки радять вам збільшувати фізичне навантаження. Така нагрузка буде точно полезна для вашого здоров'я. А ми тим часом розібралися з стихією огня і переходимо к следующей. Це стихія землі. Здесь, соответственно, тоже 3 знака. Знаки стихії Земля не проявляють своїх емоцій, переживають все в собі, а потім хворіють. Стихія, яка допоможе їм заспокоїтися, це стихія води.
А как это произойдет для тельцов, мы узнаем прямо сейчас. Нужно принять контрастный душ. Это, безусловно, полезно. Телець знаходиться під заступництвом Венери, тому він дуже емоційний. Стихійні зміни в житті вибивають тельця з сідла. Депресія здатна викликати такі хвороби, як ожиріння, діабет, порушення функції щитовидної залози. Щоб позбутися стресу, прийміть контрастний душ. Так как тельцы очень эмоциональны, я думаю, и утро у них тоже эмоциональное. Чтобы утро было наполнено позитивными эмоциями и целый день был бодрым и активным, тельцам было бы хорошо начинать утро с чашечки ароматного кофе. Угощайся, Хаял. Нескафе Классик – заряд энергии и бодрости на целый день. Ну и, конечно, тельцы уже готовы узнать прогноз на ближайшую неделю от звезд. Цей тиждень – кращий час для серйозних придбань. В особистому плані намагайтеся уникати з'ясування стосунків. Зараз розмова може закінчитися серйозним конфліктом. Зірки рекомендують зайнятися собою. Наприклад, водними процедурами, які допоможуть розвіяти стрес. А тепер очередь дев узнати, як зняти стрес і предотвратити проблеми з ним зв'язані. Здесь вот какой совет. Слушать музику. Діви знаходяться під заступництвом Меркурія, який наділяє їх допитливістю. Найнеприємніше для дів – це очікування і невідомість. У ситуації невідомості діва стає надмірно обережною, дратівливою, з'являються перепади настрою і депресія. І що робити дівам, щоб не довести себе до такого стану? Дівам потрібно привчити себе дивитися у вічі проблемі та не соромитися одразу з'ясувати стосунки. Щоб розвіяти депресію, послухайте музику води. Це може бути шум дощу, дзюрчання водоспаду або маленького декоративного фонтанчика. А тепер ще й гороскоп для дів? Зірки обіцяють дівам позитивні зміни в особистому житті. Сімейні представники знаку зможуть насолодитися ідилією в стосунках. Одиноким дівам раджу не боятися нових знайомств. Великолепні перспективи, після яких ми переходимо козірогам. Вони теж з нетерпінням чекають інформації для себе. Щоб зняти стрес, смотрите на воду. Так, вважають, що це успокаює. Козиріг – песиміст від природи, намагається так організувати своє життя, щоб передбачити буквально все. Але якщо цей захист руйнується, то головний удар припадає на здоров'я. Вираз кашлунка, інсульт, інфаркт, нейродерміт. Щоб заспокоїтися, раджу дивитися на воду. Ви можете сходити подивитися на річку, на озеро, на плаваючих в акваріумі рибах. А що приготовили зірки козірогам на цій неділі? Ви будете користуватися великим успіхом у протилежної стадії. Але будьте обережні, ваше нове захоплення може закінчитись болісним розставанням. Кінець тижня приємно здивує просуванням кар'єрними сходами. Так, ми розібрались, що для знаків стихії Земля дуже позитивним буде стихія Вода. Ну а тепер переходимо якраз до водної стихії. До водної стихії відносяться рак, скорпіон, риби. Це люди серця. Пристрасті грають їхніми душами. Люди серця знаходять навіть своєрідне захоплення в переживанні. Водні знаки емоційно неупевнені. Їм допоможе знайти стійкість і упевненість стихія вогню. Значить, у кого-то будуть свічі, мабуть. Яким буде перший знак? Зараз я витягну його з цього акваріуму. Ты не испугливых, я вижу. А я бы испугалась на твоем месте. А он живой? И это знак раки. Рак знаходиться під заступництвом місяця, який робить людей м'якими. Вони легко піддаються впливу чужої думки. Найболючіша точка рака – сім'я, недоторканність його інтимного середовища. Отримавши душевну рану, рак замикається, страждає, нерідко озлоблюється. Раки можуть знайти собі згубну пристрасть, наприклад, куріння чи алкоголь. Замість цього розпаліть камін і подивіться на полум'я. Вогонь надасть душевних сил та заспокоїть. А що ж чекає представників цього знака на цій неділі? Майбутній тиждень – сприятливий час для прийняття серйозних рішень. Також цей період буде вдалим для того, щоб перейти на новий етап у сфері особистих стосунків. Таких як рішення жити разом або заява в ЗАГС. Какая романтика! Совсем на поверхності ще один представитель цієї стихії – скорпіон.
Пристрасті – рідна стихія Скорпіона. Однак своє горе він переживає наодинці, пригнічуючи себе і ненавидячи кривдників. А щоб навчитися бути м'якішими і протистояти стресу, запаліть свічку і подивіться, як полум'я топить віск. Спасибо за такой замечательный совет. И, пожалуйста, еще гороскоп на ближайшее будущее. Зірки обіцяють скорпіонам несподіваний прибуток. Беріться за нові починання. Погоджуйтеся зайнятися новими проектами. У вас все вийде. У справах любовних скорпіонам не варто ховатися під маскою, приховуючи свої справжні почуття до партнера. Будьте відкритими і частіше говоріть з партнером душа в душу. І у нас в акваріумі осталась ще одна рибка. Явно знак рыбы. Посмотрим, что им советуют звезды. А совет рыбам – приготовьте еду на огне. Все життя риб наповнене нескінченними переживаннями, часто уявними. У них є схильність потурати своїм слабкостям. Риби дуже швидко піддаються шкідливим звичкам і потрапляють в залежність. Вчіться самодисципліни. А щоб зарядитися енергією, приготуйте щонебудь на відкритому вогні. Якщо немає такої можливості, запаліть ароматичні палички. І, звісно, риби чекають астрологічного прогнозу для себе. Народженим під сузір'ям риб треба контролювати емоції. І тоді навіть найскладніші завдання будуть вам під силу. На початку тижня інформація, яку ви отримаєте, може бути помилковою. Наприкінці тижня частіше бувайте в людних місцях і не відмовляйтеся від нових знайомств. Удача буде супроводжувати вас на романтичному фронті. І, судя по трьом прекрасним воздушним шарам, у нас остається стихія воздуха. В каждом из этих конвертов совет для определенного знака зодиака, который принадлежит к воздушной стихии. Люди повітряної стихії – це люди розуму. Зодіакальні знаки – близнюки, терези, водолій. Занепокоєння у них виражається в розумовому хаосі та нескінченних діалогах з уявним кривдником. Повітряним знакам допоможе пережити стрес стихія Землі. І яким же образом стихія Землі поможе кожному із цих знаків? Зараз розберемося. Почнемо з близнюків? У близнюків стрес виникає через одноманітність, перевантаженість, обов'язки, жорсткі соціальні обмеження. Близнюки схильні перебільшувати свої проблеми, занадто нервозні. Потрібно в собі розвинути спокійне ставлення до повсякденної рутини. Перемикайтеся на справи, які вам приносять радість. А допоможе вам впоратися зі стресом робота з землею. Пересадіть свій улюблений вазон і зарядіться від землі енергією. Конечно, за таким приятным занятием стрессу просто невозможно возникнуть. А что касается ближайшего будущего, какие прогнозы звезды дают? Близнюки, настала пора розслабитися. Не варто хапатися за всі справи поспіль, інакше є ризик провалити ваші починання. Зірки радять звернути увагу на своє здоров'я. Залиште серйозні та відповідальні проекти і вирушайте в подорож. Спасибо, Хаял. А воздушная стихия – это и твоя стихия. А вот и твой знак Весы. Основне джерело стресів для терезів – конфлікти і ситуація вибору. Підсвідома невпевненість терезів призводить до безсоння з болісними роздумами. Вам потрібно привчати себе до думки, що краще жахливий кінець, ніж жах без кінця. А щоб рішення давалося легко, прогуляйтеся парком, щоб відчути тверду землю під ногами. Все так просто і так дійсно одновременно. І ще немного інформації від зірок. Не кращий тиждень для нових починань. На роботі будьте терплячими та відповідальними, щоб уникнути скандалів і сварок. Зірки попереджають, ваше прагнення до справедливості може вам дорого обійтися. Не вступайте в суперечки з начальством і представниками закону. І завершаючий знак на сьогодні – це Водолій. Водолії дуже чутливі до особистої свободи. Негаразди озлоблюють водолія, роблять його бунтарем, він не приймає співчутливу увагу оточуючих. Щоб уникнути стресу, вам потрібно заземлитися. Не літайте в хмарах. А для цього станьте на який-небудь великий камінь або хоча б зробіть собі килимок з гальки. І таким образом ви зарядитесь енергією природи. Ну і, звісно, гороскоп. Водоліям час будувати плани і впевнено крокувати до їх виконання. Але будьте гранично уважними зі своїми словами. Не варто вплутуватися у плітки і пересуди. Можете заплямувати свою репутацію. В особистій сфері можливі розбіжності з рідними. Щоб їх уникнути, присвятіть цей тиждень спілкуванню з близькими.
Спасибо, Хаял, за эту великолепную информацию, которую мы с удовольствием воспользуемся. Спасибо, что были у меня в гостях. До встречи и помните, все будет доброе. Салам, Ютуб. Мэсси салам, Лейра. Мен истерим, что 2010-й год сизин бүтін арзуларыныз хаята кешсин. Эгер сиз бизим телевидениян сечисисте, хаш элин, бах, бу нөмбрэн сиз басын.